Клад арештують. Так? І зразу тебе стараються вербувати. Зразу. О. І як тебе вже завербували, то ти вже постійно знаєш. Три діла. О, як тебе засудили. І так, а там вже обмитка, що ти їхній агент. І постійно то йде з ним і все. Далі йдемо. Ну, коли ти відказався, то написано опасний елемент. І в лагері прибуваєте, не от в камері сидите. Ну, вона 10 чоловік. Але є той агент, є, чи 5, вони, а називають кум. Визвають до кум, як особливо діяльність. Але вони підняли 3-4, щоб не знав. Визвали, та що ти, чи то? А я тебе вже другий раз визву, то вони знають, що ти, вони зразу забрають тебе. Але ти йдеш в лагерах, а ти далі йдеш, їхній агент працює про то. І ліквідують, що